Новий міст закриють наступного року. Вперше на капітальний ремонт за півстоліття. Замінять балки та покладуть новий асфальт. Також цього року на дороги виділили 350 мільйонів гривень. Повний ремонт виконають на набережній Перемоги від Космічної до Південного мосту, а також на вулиці Ульянова. У проєкті запланували обслуговування внутрішньоквартальних доріг. Усього понад 100 об'єктів. Внутриквартальных дорог у нас вообще практически в городе нет. Но их не делал никто. 25-30 лет они стоят там, извиняюсь, чайной ложки асфальта, никогда эти дороги не видел. На капитальный ремонт гарантия 5 лет. По сумме, если я не ошибаюсь, это около 150 миллионов гривен.